заступником Любку Віталія Володимировича. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Ми повернулися, а повернулися. Ми голосували за повернення. Ми голосували за повернення. За що? За повернення повернення. Вже прийнято. А тоді? За прийнято. Тоді на прийнято. Не затягнуло. Дивіться, не буде порушення регламента. Ми ставили на обговорення дане питання. Дайте питання назад. Я порядний порушник. Так, ще раз давайте тоді ставлю на голосування. Та ви самі казали, що треба повернути. Комісії.
прошу голосувати тоді за поправки. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Thank you.
І на кілька точок. Зараз я пропозицію. Так, та буду продавати. Знаєте, як би ти раді були? Слухайте, так хоч на я залучаю кошти в громаду, якщо другі не знають як. Кажу, щоб винести сюди потім цей, якийсь буфет. На точці буде. Так кажу, хоч ні, на я залучаю кошти в громаду, і другі не знають як, та той на рівному місці. Ставимо так, 40 хвилин, а ти ще має на бігі. Та наші майтують. Thank you.
Прошу займати місця, шановні друзі. Ще дві колони краєвиски класти для перечити. Там нічого. Шановні,
хто за те, що прийняти рішення за основу і в цілому, четверте, порядку денного, четверте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте і дванадцяте. Прошу голосувати. Дамо тоді до розгляду питання 5 порядку денного про затвердження статуту Виноградівського ВЖКК в новій редакції. Які є запитання по цьому? Пан Нечаєв. Немає. Немає запитання? Тоді ставлю окремо нагу. Кажіть, що там точно з тим вже немає? Шановні, якщо ми даємо гроші у статутний фонд, а ми на попередній сесії дали гроші на виконання цієї каналізації від Перемоги до цього, ми відповідно маємо вносити у статутний фонд. Комісія розглянула, підтримала. Ну, це процедурне питання, яке я мусив бути. Добре. Так, шановні, тоді п'яте питання ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за те, що затвердити статут, прийняти рішення, прошу голосувати. Населення та екології зменшити з 200 до 100 підписів, які необхідно зібрати для розгляду електронної петиції, поданої до Виноградівської міської ради протягом 60 календарних днів. Так, тоді ставлю за основу та за те, що дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Oh.
ставиться на тому, що порівняють, скільки треба підписів, аби достучатися до президента України. Вже 25 тисяч підписів. Якщо ви піднімаєте до 200 голосів, 200 підписів, аби достучатися до міського голови, це означає, що ви просите, аби Виноградівські ОТ збирали 5,5 разів більше підписів, щоб подати електронну петицію. Тобто це є ваш знак закритості місцевої влади, не публічності місцевої влади. Шановні колеги, згідно стандартного положення і виходячи з того, як працюють всі інші ОТГ, кількість електронних підписів потрібно 200 на таку кількість населення. Ми не є ми не підтримуємо. Є формула, як розраховується та кількість відповідно голосів. На всіх слідуючих ОТГ аналогічних Виноградівському кількість не менше 200. Тобто то формульно розробка. Це неправда. Там є граничні норми від 100. Ми можемо встановити менше, а я мова йде про те, що як встановити. Так, тому ти сказав, що ви зараз встановити більше. Так, шановні, проголосовано, значить, не пройшло. Поправка. Тепер ставлю в цілому рішення на голосування. Про затвердження порядку розгляду електронних петицій, що подаються до Виноградівської міської ради в цілому. Прошу голосувати. Йдемо далі. Про 11 питання порядку денного. Про утворення молодіжної ради при Виноградівській міській раді та затвердження положення. Була рекомендація постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту внести зміни у положення про молодіжну раду, виклавши її в новій редакції кодексу та прописати кількісний склад молодіжної ради, визначається установчими зборами та не може становити більше як 35 осіб. Так, значить ставлю за основу. Хто за прийняття за основу проекту рішення? Прошу голосувати. По рекомендації постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту. Прошу голосувати. Так, у питання
є рекомендації комісії. Тому пропоную питання 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 за ці питання голосувати пакетом. Хто за те, щоб дані питання винести на пакетне голосування, прошу голосувати. Відносно положення.
Рекомендація комісії була прийнята в положенні, яке було зачитано на комісії. І пройшло більшість голосів комісії. Є два аналогічні, яке вніс колега. Комісія рекомендувала прийняти те положення, яке було зачитано на комісії. Положення пропонувалося в порядок денний. І він не набрав підтримку. То була друга пропозиція, якщо не помиляюся. Можна почати ваше положення, що є? Чи є там той депутат, на чому було більше дискусії? Так ви поборилися на комісії. Так, так, я розумію. На комісії ми дійшли згоди прийняти те положення. Те положення, яке ми обговорили, там одна була правка додана, що за участю депутата. Мова йде якраз про це положення. Просто я би хотів, щоб ви його внесли і проголосували. Воно в комісію більшість за участю депутата. За участю депутата, однозначно. Так, як ми тоді всі обговорили. Дивіться, я дуже вибачаюся, а де проєкт цього положення? Зараз ми маємо за що голосувати. Я особисто не маю того тексту, за що ми маємо голосувати. Так обговорено на комісії. Обговорено на комісії, то не попало. То не попало. Нам учора дали порядок денний один на всю групу, і в ньому цього нема. Цього не було. А можна його включити? Саме Анна Михайлівна дає. Thank you.
створена, то ми говорили на комісії, що комісія буде створена з числа депутатів, ми просто домовимося, на який день виїдемо. Ага, то не то, буде ні. Проблема, що не було? Ні, бо ми вирішили, то комісія умов, депутатська ця комісія створює. А, то не... а, добре, тоді дякую, Ганна. Шановні, тоді йдемо по поправках. Рекомендації, які надала комісія. Перше. Доключити в заходи програми ще один пункт. Перше. Надання одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення громади, які опинилися в складних життєвих умовах, до 2000 гривень. Ставлю на голосування. Хто за то, щоб цю поправку врахувати, внести, прошу голосувати.
фінансових можливостей, але не менше 1% власних надходжень на рік. Прошу за поправку голосувати. Четверта тоді поправка. Доповнити проєкт рішення програмою. Порядком, пробачаюсь, надання матеріальної допомоги. У якійсь певній редакції, чи назвуть, чи просто доповнити? У цій редакції. У цій редакції, яка є. Просто за основу тільки взяти, тому що у нас є три рекомендації. Є три рекомендації. До поправки вже два основи. Це поправка голосується, враховується порядок. Так ви дайте свою поправку. Ми щойно спілкувалися з працівниками юридичного відділу. Значить, дивіться, в зв'язку з тим, що ми доповнили саму таблицю по програмі, а саме надання матеріальної допомоги одноразової людям, які опинилися в таких життєвих обставинах, наша пропозиція до цього порядку, який буде складовою частиною цієї програми, чи додати пункт 2.8. Де передбачити перелік документів для надання одноразової грошової допомоги особам, котрі опинилися в складних життєвих ситуаціях. Може, тут його немає. Відповідно, 2.8 і поставити перелік, це сама необхідно подати заяву на отримання грошової допомоги, акт обстеження побутових умов і що ще казали працівники. Копія паспорта, кодекс, які підтверджують, що можна просто доповісти. Можливо, пенсійне посвідчення, поправка йде. Тому що наступне, ми б хотіли просто 4.1 пункт доповнити в кінці речення залучення депутата відповідно до територіального розподілу. Тому що на комісіях ми вже будемо приймати. У нас є три округа. Наразі такий територіальний розподіл, але ми вже подали проєкт на наступну сесію, ми будемо узгоджувати з іншою депутатською групою щодо розподілу населених пунктів та вулиць. Ми мусимо це зробити. Тому прошу додати речення відповідно до територіального розподілу. Ми будемо разом наявності. Але він вже є, у нас три округа вже є. Нас вже є. Ну три округа є, нехай воно йде. Так, це 4.1 доповнить, так? І, власне, доповнити пункт 4.6, що на акті побутових умов, на акті обстеження матеріально побутових умов обов'язковим є підпис депутата та працівника центру або старости відповідно. Тобто три підписи мають бути. Так, це передбачено. Тому що в селах старости, а в місті центр соціальних служб. Тому я написав, що депутата та центра або старости відповідно, тому що такий розподіл. Добре, приймається. Воно слушне, приймається. Ну так що тоді ставлю на голосування четверту поправку із цими доповненнями, тобто які ви дали. Хто за те, прошу голосувати. Ставлю на голосування, хто за те, щоб рішення про затвердження програми соціальної підтримки незахищених верств населення Виноградівської міської територіальної громади.
перші 23 роки прийнято, в цілому прошу голосувати. Питання 22, 23, 24, 25,
26, 28, 29, 30 і 32, до яких немає зауважень комісії, проголосувати пакетом. Не заперечуєте. Хто за те, щоб проголосувати за ці рішення пакетом, прошу голосувати. Поправка включена.
голосування, хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Тоді включаємо і Василя Васильовича. Тоді хто за те, що прийняти за основу, прошу голосувати. Переходимо до розгляду питань землекористування. Є також пропозиція, що питання, яких не було зауважень
на депутатських комісіях, тобто на комісії, ну і там були зауваження депутатів. І де немає конфліктів інтересів, бо де є в деяких рішеннях конфлікти інтересів, проголосувати пакет. Давайте нашу пропозицію по номерам. І давайте тоді говорю, які рішення. На пакет 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 47, 48, 51, 52, 53, 57, 60, 61, 62, 64, 65, 66, 67, 69, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. І все. Ці питання, які пропонуються, де нема зауважень, пропонується. Шановні, і ще тоді, або не знаю, ще на комісії було додатково пропоновано і включено у порядок денний про затвердження проєкту землеустрою відведення земельної ділянки комунальної власності, яка підлягає продажу власність на земельних програх. Це яке буде тоді по списку? СОПе? То тоді буде СОПе. Так. Бо це також так. Затвердження проєкту землеустрою щодо земельної ділянки зі зміною цільового. Який реєстраційний номер? Я спитаюся, як треба, щоб оце процедуру. Вже п'ятий раз зауваження. Таке враження, що воно не стосується вам заборонено. 104. Так читайте, вам висвітлюєтеся, ви тепер збираєте, що хочете. Він має сесію. 104. Це то, що ми нині добавили.
надходження проєкту СОТЕ 101 і 102. СОТЕ 101, 102. СОТЕ 101 і 102. Так? СОТЕ 101 і 102. Так, шановні, хто за те, що... У нас пропозиція, дивіться, ми на 99,9% погоджуємося з вами, але просимо виключити з пакетного голосування тільки 64 питання. Чому в нього треба голосувати? Предупреждення. 64-те, виключаємо. Будьте ласкаві, так, якщо можна, ми все інше погоджуємося. Давай, нема заперечень. Тоді, хто за те, що... Тоді хто за те, щоб за дані перераховані питання голосувати пакетом? Прошу голосувати. Голосуйте, а там буде. Голосуйте. Я воно похнувся екран, знаєш. Тридцять два за, значить прийнято. Пакет на голосування. Тепер голосуємо в цілому за ці рішення, за які ми проголосували пакет. Так? В цілому. Читати вам знову ці номера? Ні, ні, це для чого. Thank you.
театра, там технічно було оформлено 12 на 8, бо там ставка фізичної особи. Це може озвучати? На сесії. 55. Так, 55. Там було дверей 12, а було пропоновано 8. 8. Так, ну, 8. Буде з 8, так? 8. Ставлю 8. Щодо громадянина Олажин Степана Іванович.
за те, щоб рішення прийняти за основу, прошу голосувати.
будівельних на умовах оренди. Комісія постійно діюча пропонує, рекомендує доповнити проєкт рішення щодо надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення у користування громадянина Дем'янчук Мар'яні Васильівні. Є така пропозиція комісії. І також у даному рішенні є конфлікт інтересів у депутатів. Я вибачаюсь, як на другому листочку, є ще одне доповнення Закарпатсько-Бугорському інституту імені Ференца Рахманінова. Це на другому листочку. Ці два доповнення. Ну і відповідно є конфлікти інтересів у двох депутатів, вони повідомили. Так, тоді ставлю на голосування даний проєкт рішення, хто за те, щоб прийняти його за основу, прошу голосувати. За проєкт рішення за основу прийнято. Ставлю на голосування рекомендації комісії. Два доповнення. Хто за то, прошу голосувати.